екскурсію з елементами відпочинку організувала для миколаївських призерів третього щорічного фестивалю дитячої та юнацької творчості «Золотий парусток». 60 юних миколаївців відправились у пізнавально-розважальну подорож до Національного історико-археологічного заповідника стародавнього міста Ольвія. Перед очима юних миколаївців постала історія нашого краю. На території Національного заповідника діти дізнались про історичні залишки поселень та побачили археологічні реконструкції. Під час подорожі діти відвідали стародавній склеп, музей кам'яних споруд, музей кераміки, школу гімнастії, історичні храми та скульптури і священний алтар. Проте найбільше сподобався понад 2000-літній склеп. Ми побували у склепі, де дізналися багато цікавого, подивилися на сам склеп, який був дуже давно побудований, і побували у музеї кераміки, де побачили багато амфор стародавніх і багато приладів ручної праці. І це було дуже цікаво і пізнавально. Я вважаю, що це пішло мені на користь. Перший раз я тут, да, достатньо такі яркі впечатлення. Походили, посмотрели. Ну, в общем, якщо задуматися о годах цих построєнь, то прямо от задевает очень сильно. Ну, в склепі понравилось. Да, і тут в городі самому. Інтересно, захватывающе. На території стародавнього міста Ольвія учасники екскурсії побували вперше. За надання такої можливості завдячують головному організатору Надії Івановій. Враженнями та емоціями діляться відверто, адже такі подорожі йдуть завжди на користь. Мені дуже сподобалася екскурсія в місті Ольвія. Дякую Надії Валеріївні за таку екскурсію. Ми дуже були задоволені тим, що ми виграли поїздку саме до Ольвії. Сьогодні привезла дітей 15-16 років. Я бачила, як діти задоволені і заходять. Сьогоднішня екскурсія дуже нам сподобалася. Чому? Тому що козацтво займається вивченням своєї історії, вивченням історії рідної землі. Хочеться подякувати Надії Валеріївні за таку чудову екскурсію. В Ольвії ми побували перший раз. Дуже цікаво, дуже багато нового побачили. Запланований захід, за словами головного організатора Надії Іванової, здійснено заради вдалого відпочинку юних миколаївців. Адже мета цієї мандрівки – це насамперед поєднання пізнавальної та розважальної діяльності. Я вважаю, що дітям потрібно дарити враження, емоції і якісь добрі згадки для того, щоб діти виховувалися в доброму руслі, щоб вони пізнавали нове, щоб вони гуртувалися. А такі поїздки, такі колективні заходи, вони згуртовують. Діти побачать дуже для себе багато нового, розважаться. Головне – це позитивні емоції, враження, які вони мають отримати від таких поїздок. На фінал насиченої подорожі для юних митців організували години відпочинку на березі Чорного моря міста Очаків, де на них чекали солодощі та яскраві емоції. Анна Зінченко, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини.